На фронт пішов добровольцем. В обласному центрі попрощалися із військовослужбовцем. У Хмельницькому запрацював новорічний табір для дітей. Хто може бути його відвідувачем та яка його мета? Десятикласник з Хмельницького з двома молодшими сестрами виготовляє вдома окопні свічки. Як між собою розподілили обов'язки? Дуже жалко, дуже жалко. Він такий відчайдушний, він такий, і, мабуть, його призвання таке, що захищати країну. Так про загиблого військового українського захисника Валерія Бережецького розповідає односельчанка матері Галина Возна. За її словами, військовий зголосився добровольцем захищати рідну землю після повномасштабного нападу Росії. Загинув герой на Донеччині. Дуже хороша людина, дуже. Такий доброзичливий, такий щирий. Ну, я не можу навіть слів підібрати, такою хорошою дитиною ріс. Валерій Бережецький працював водієм тролейбусів та автобусів у Хмельницькому комунальному підприємстві «Електротранс» до початку повномасштабної війни, розповідає його колега Андрій Томчук. Він вирішив піти в армію, захищати батьківщину. Лишилася дружина, двоє маленьких дітей, 3,5 року. Валерій Бережецький проживав у Хмельницькому. У нього залишилася також мати. Військовому було 48 років. Він навчався у 25-й школі, розповідає однокласниця загиблого Олена Лукашова. 25-й школи імені Огієнка і 9-й же, це зборний клас був. Добрий хлопчик, і хлопцями бився, тому що дівчат захищав і получав за це неоднократно від таких от мальчиків. Поховають загиблого героя на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Станом на 26 грудня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 102 600 російських військових. Противник втратив 3 016 танків та 6 017 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1996 артилерійських систем, 418 реактивних систем залпового вогню та 212 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 283 літаки, 1707 безпілотних літальних апаратів та 267 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн 4647 одиниць, спеціальної техніки 178. За 306 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 653 крилаті ракети. Обереги, прикраси, іграшки на ялинку, солодощі та вироби хендмей. Такі товари продавали на різдвяному ярмарку, який організував благодійний фонд «Волонтери Поділля», розповіла Суспільному його волонтерка Анна Маєвська. За її словами, найдешевша річ на ярмарку коштує 15 гривень, найдорожча – 2500. Під час попереднього ярмарку, який відбувся 17 грудня, зазначає Анна Маєвська, вдалося зібрати 81 910 гривень. Усі кошти передадуть на потреби Збройним силам України. Сьогодні дитячий новорічний табір розпочинається заняттями для дітей на дрібну моторику рук. Хмельничани та переселенці роблять новорічні аплікації з ялинкою. Потім вихователі наносять дітям аквагрим. Хмельничанка Даша обрала малюнки із національною символікою. Чому ти вибрала саме такий? Щоб перемогла Україна, підтримку України. Альона приїхала з родиною із Харкова. Про своє рідне місто відразу говорить. Там вже бомбять. Ми там ще ігрушки, много у мене. Осталось много ігрушок вдома, так? Да? Заняття для дітей проводять вихователі із всеукраїнського проєкту «Співдія заради дітей». Менторка зі зв'язків з громадськістю Оксана Берецька розповідає, для дітей віком до 12 років організовуватимуть майстер-класи, руханки та ігри. Використовуємо різні поробки, це дрібна моторика, це робота в команді, це робота разом з менторами. Сьогодні ми робимо ялиночку, прикрасу для подарунку своїм батькам або рідним. Дитячий табір громадська організація «Територія добра Поділля» організувала в передноворічний тиждень, аби діти, зокрема переселенці, які зараз на канікулах, змогли знайти для себе друзів та корисні заняття тут, у Хмельницькому, розповідає координаторка проєкту Леся Гаврилюк. Щоб вони могли поспілкуватися, навчитися української мови, це різноманітні дітки, і з гарячих точок у нас є дітки, і є і наші дітки, для загального спілкування, для розвитку.
розвитку, ігри, у нас буде навчання, ми пригласили багато, дуже у нас буде тематичних занять. Леся Гаврилюк говорить, відвідування табору безкоштовне. Він працюватиме з 10 до 16 години до 30 грудня та зможе розмістити до 14 дітей. Їх також забезпечать обідами. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Клас миру відкрили у Кам'янець-Подільському. Після перемоги громади в міжнародному проєкті «Школа миру» у Кам'янець-Подільському ліцеї номер 5 облаштовано дружній до дітей медіапростір. В одному з кабінетів зробили ремонт, встановили техніку та обладнання, намалювали мурал на тему миру. Про це Суспільному розповів директор ліцею Юрій Бабчинський. Цей клас для тренінгів, це школа миру для визитання і питання ідеї миру. Коли ми робили даний клас, першочергово це в серпні було оголошено конкурс між учнями школи на красний малюнок на тематику «Р». І виграла даний конкурс Поліна Ткачук 9 А-класу. І цей малюнок художник вже відобразив на стіну. Тренінги будуть проводитися не тільки для учнів і вчителів школи, але й для інших. За словами директора ліцею, проєкт реалізовано всеукраїнською громадською організацією «Поруч». Третю партію окопних свічок виготовив десятикласник Денис Мевх разом із двома сестрами – двоюрідною Алою та рідною Ангеліною. Про це розповіла мама хлопця Інна Канюка. За її словами, перші дві партії – 55 свічок – вони передали волонтерам. Майже получається. Добре. Заробиш ту, відкладай і наступну починай. 12-річна Алла Радецька розповідає, що необхідно для того, щоб зробити окопну свічку. Ми спочатку підготовлюємо банки, потім нарізаємо картон, його складаємо і в банку ложимо, топимо парафін і заливаємо парафін. Для мене важко було різати картон, а це все цікаво. Ми взяли банку, картон у нас був, і ми, якщо нам не вистачає, ми докуплюємо, або кому не потрібно, беремо. Хоча 5-річна Ангеліна лише вчиться писати, вона виводить на аркушах паперу «Слава Україні! Смерть ворогам!». Я пишу на бумажках назаду, щоб вішати на онті баночки. Ми їх робимо для наших воєнних. Вони будуть освітляти там, де вони живуть, грітися будуть. Я їм допомагаю ламати свічки, писати, клеїти на баночки, допомагаю своїй сестричці. Брат дівчат, десятикласник Денис Мевх, розповідає, побачив, як виготовляють окопні свічки в інтернеті, вирішив спробувати. Сестри підтримали. Ми завжди все разом робимо. 25 зробили, другий раз 30 і от третій раз зараз. Передали в захист, об'єднаний захист на Кам'янецький. Дякували волонтери в захисті за те, що ми так зробили. Як розповіла Алла, майстерню із виготовлення окопних свічок розгорнули на подвір'ї Дениса та Ангеліни. За словами дівчини, із матеріалами їм допомагають діти та вчителі зі школи номер 7, в яких вони з Денисом навчаються. Ми попросили вчительки, щоб вона написала, і вона написала, і нам, в кого було, той дав. З класу, з школи нашої. Підтримували її, говорили, що все класно, круто. Вчителька говорила, що ми герої. Телефонні ми зір портимо, а так то знаємо, що для наших військових це, що можна де і руки погріти, і собі якусь їжу зварити. А для нас це цікаво навіть. Перший раз було довго, а так далі вже швидше. Мама Дениси та Ангеліни Інна Канюка каже, одразу підтримала ініціативу дітей. Почали збирати і в сусідів, і в родичів, в кого свічки, в кого баночки, щоб не було що зробити. Ми будемо далі такі збирати баночки, купляти свічки, бо в нас немає парафіну. Будемо далі. За словами Інни Канюки, усім процесом виготовлення окопних свічок керує Денис. Він, якщо в нього задумка є, а вони допомагають завжди. Коли вже віддали волонтерам, то, звісно, вже трошки здивувалися, що вони займаються окремо, вдома самі, що ніхто їм не допомагає. Зараз такий час, я думаю, що тільки так треба допомагати, а в такому віці це дуже добре, щоб діти таким займалися. 28 виготовлених окопних свічок діти передадуть волонтерам. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Розумілися.
Традиційно з розминки починає тренування з бойового мистецтва комбат-дзюдзюцу тренер, голова відокремленого підрозділу Федерації комбат-дзюдзюцу України в Хмельницькій області Олександр Марчук. Дійсно, треба розім'ятись гарно, розігрітись, щоб не отримати під час тренування травми. Потім це хвилин 30-40 тільки у нас виходить на розминку. Після розминки спортсмени Антон Марчук і Євгеній Кириченко відпрацьовують прийоми і готуються до нового змагального сезону. Цьогорічний їхній тренер Олександр Марчук називає надскладним. Цей рік, ви всі знаєте, що розпочався дуже важко для країни, і для спортсменів, для тренерів. Тренування не були стабільно, не проводились, да, якби там і світло виключали, і тривоги були. Попри це, каже Олександр Марчук, спортсмени готувалися до змагань. У травні два юніори області в складі національної збірної поїхали на чемпіонат Європи з комбат-дзюдзюцу до Іспанії. Це Марчук Антон, який зайняв перше місце у розділі клос-контакт і фул-контакт, і представник міста Шепетівки Карецький Олександр, який також став в категорії понад 82 кілограма, в розділі клос-контакт і фул-контакт зайняв також два перших місця. У грудні хмельничанин Антон Марчук виграв срібло чемпіонату світу серед дорослих з комбат-дзюдзюцу. Був дуже сильний рівень чемпіонату, 30 країн, учасників, всі збірні були дуже конкурентні, привезли сильних спортсменів, майже у кожній категорії була висока конкуренція і було справді тяжко здобути результат, який ми здобули. Ще одним цьогорічним досягненням Антона Марчука є присвоєння йому звання майстра спорту України з комбат-дзюдзюцу. Чемпіонат Європи – перше місце, чемпіонат світу – друге місце, чемпіонати України – призові місця, перші, другі місця. Тобто, однозначно, це самий результативний рік за всю мою поки що не дуже довгу кар'єру. Найвищою метою, каже Антон Марчук, для нього є отримання звання заслуженого майстра спорту України. Показати високий результат на змаганнях різного рівня з комбат-дзюдзюцу наступного року планує майстер спорту України з вільної боротьби Євгеній Кириченко. Цього року, розповів, через травму не мав такої можливості, тепер надолужує на тренуваннях. Треба обов'язково два тренування в день. Зранку там, припустимо, зарядка. І там робота в залі. На вечір вже боротьба і ударка. І саме головне, повинен бути режим, сон, харчування. Це саме таке головне. Наступні змагання з комбат-дзюдзюцу заплановані на березень. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.